Майже два тижні підрахунків у Волочиській ОТГ нарешті підбили підсумки виборчого процесу. Протягом 12 днів ТВК ніяк не могла опрацювати всі протоколи. Чи то конфлікт інтересів, чи то навмисне затягування результатів. Але кожну другу дільницю відправляли на уточнення. 167-ма дільниця на уточнення. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто проти? Немає. Через 5 днів нарешті оголосили, хто ж керуватиме громадою далі. Перемогу здобув діючий голова Волочиської ОТГ. За Костянтина Черниченка віддали свій голос 76% виборців. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі набрав кандидат на посаду міського голови. Черниченко Костянтин Володимирович – 8333. Визначилися із тими, хто ж представлятиме інтереси громаді в обласній раді. Суттєвим відривом першість отримала політична партія «За майбутнє». На другому місці – «Слуга народу». І закриває трійку лідерів «Європейська солідарність». Хмельницька регіональна організація політичної партії «За майбутнє» – 4709. «Слуга народу» – 1812. Хмельницька регіональна організація політичної партії «Європейська солідарність» – 1126. Ці ж самі партії найбільшим складом увійшли й до районної ради. А от хто пройшов до міської, знову рахували майже тиждень. Кінцеве засідання ТВК переносили кілька разів. Остаточні результати оголосили 5 листопада. Відтак, 10 депутатів від політичної сили «За майбутнє». Решту крісел міській раді поділили між собою «Батьківщина», «Солідарність», «Слуга народу», «Конкретні справи» та радикальна партія Олега Ляшка. Зрозуміли, що те, як ми з вами говорили, 10, 5, 4, 3, 2, 2. До слова, цьогорічне підведення підсумків стало чи не найдовшим за останні 20 років. Наталія Глевич, Сергій Криштопа, Олександр Саричев та Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.